Вітаю сердечно на мою презентацію про вивчення української мови, щоб зробити різницю в життях українців. Мене звати Тимоті Доглас. Я буду говорити українською, але мої слайди і також субтитри будуть з англійською мовою. У цій презентації я хочу вам вияснити, для чого я почав вивчати українську мову і для чого продовжую вивчати українську, як я вивчаю і як завдяки тому, що я вивчав українську, як я вмію зараз позитивно впливати на життя українців. Маю розповідати кілька слів про себе. Я британець, я працюю в Північній Англії. Моя рідна мова англійська, але я обожнюю мови. Я працюю в університеті, я викладачем в хімічній інженерії, і я також роблю дослідження в області біомедичної інженерії. Я займаюся біоматеріалами, і мені дуже подобається факт, що в світі науки можна співпрацювати з колегами із різних країн. І у мене багато співпраці з групами у Польщі, у Чехії і також в Росії. І я намагаюсь завжди балакати з колегами їхніми мовами. Я вже багато років розмовляв російською, польською і чеською. Я вільно розмовляв російською та польською, і я вмію розмовляти чеською на середній рівні. Щодо мов, я не перфекціоніст. Швидше я руйную мови, тому що згодно з моєю філософією, щоб вивчати мову добре, треба використовувати мову дуже часто та дуже погано. Титул моєї презентації є дуже подібний до слогана моєї колеги доктор Карлос Єбра-Лопес, the Hyperpolyglot activist. Варто бачити на його сторінку, тому що він має багато цікавих відео про вивчення мови, як вивчення мов є пов'язаний з суспільством. Я вірю, що завдяки тому, що поліглоти вміють вивчати мови швидше, ми можемо також швидше зробити позитивну різницю завдяки вивченню мов. І моя історія з українською, я пам'ятаю, що коли війна в Україні розпочалася 24 лютого, я думав, без сумніву будуть біженці з України. І я думав, як я можу надати допомогу. І я думав, я знаю російську та польську вільно,
Тому я вмію вивчати українську мову швидше. І я думав, таким способом зможу показати підтримку для української культури. І також я думав, можливо, що біженці будуть потребувати допомогу з перекладами, або коли вони приїдуть в Англію, їм потрібно буде допомогу мовної, щоб звикати на життя у нас. Завдяки тому, що українська і російська та польська дуже подібні, на мій погляд, українська знаходиться між російською та польською, можна натуральним способом просто абсорбувати цю мову. Не треба активно вивчати, як традиційно. Засновник тієї конференції Річард Симкот сказав, що вивчення подібних мов свідчить, chodzi o вивчення різниць, більше, ніж вивчення фундаментальних нових речей. І він має рацію. Для мене українська мова є смачне змішання російської і польської, і трохи чеської. Я маю враження, що більшість слів українською ідентичні з російською або з польською і іноді з чеською. То дуже цікаві. Як я вивчаю українську? Часто люди питають, яка найкраща метода для вивчення мов. І цей чоловік дав дуже гарний відповідь. Найкраща метода – це метода, яку застосуєш регулярно. І тому я стараюсь інтегрувати українську мову у своїх щоденних діяльностях. І для того можу автоматично практикувати українську під час свого життя. Не мушу знайти дуже додаткового часу, спеціально, щоб практикувати. Як я вивчаю балакати, базікати українською? Я добрий клієнт у iTalki. Дуже легко регулярно використовувати iTalki, тільки треба клікнути і вже вмієш балакати з вчителями. Я не говорю, що iTalki краще, ніж інші платформи, але тільки я маю більше досвіду з iTalki. І я також помітив, що українська мова не так дорого вивчати, як західноєвропейські мови, як французький або іспанський, або але моє вивчення перед усім базується на я перед усім слухаю і
дуже легко слухати українську мову регулярно, тому що маємо у себе завжди смартфон. І то означає, що всюди можемо щось читати українською або слухати українською, як відео або подкаст. І не тільки із точки зору практичного слухання, на мій погляд, найлегший спосіб, але також, якщо хочеш натуральним способом вивчати українську, тому що вже знаєш інші слов'янські мови, то добрий вибір. Конкретно 24 лютого перший крок я знайшов відео на YouTube для поляків, які хотіли вивчати українську мову. І я міг побачити кілька простих речення. Я міг будувати словниковий запас. І також важливо, я міг вивчати різниці між польською та українською. Це дуже подібні, але також треба бачити, які є різниці. Щоб тренувати писання і читання, я перед усім застосую Twitter. Я пишу короткі повідомлення своїм друзям у Твіттері, навіть якщо вони не розуміють українську. Є функція Google перекладача, і вони з того тому вміють зрозуміти повідомлення українською. І такі повідомлення завжди дуже короткі і також інтерактивні, і для того подобніше. І також тому, що я пишу своїм смартфоном. Смартфони мають такі функцію автокоректа. Навіть якщо не знаєш слово українською, можеш просто ввести подібні слова російською або польською, і смартфон, та автокоректка автоматично часто знаходить правильне слово українською для тебе. І за тиждень я почав побачити такі довші відео. Мені дуже подобається Easy Ukrainian. У тому каналу відео з субтитрами не тільки англійською, але також українською. І для того можемо читати і послухати одночасно. І також я почав заходити на сторінки спеціально для вивчаючих української. Показую тут 3 сайти, які були корисні, які мені сподобались. Мушу
підкреслити, що більшість матеріалів у сторінках для початківців, але також можна там знайти добрий матеріал для студентів з середнім рівнем, як, наприклад, інтерв'ю, як, наприклад, і інтерв'ю і такі монологи також дуже корисні для мене, тому що я вже не початківець. Я часто на у сторінці Марта Мельник. Марта Мельник є поліглотом, і також вона вчителя української поліглотом. І вона розмовляє дуже чітко, і також відео підходить студентам з середнім рівнем. Що є дуже гарно, що якщо завдяки тому, що моя метода базується на слуханні, у мене більше впевненості в себе, що я зможу брати участь у розмовах з українськомовними. І нещодавно я почав послухати відео для школярів українських, і для того, що вони зроблять для дітей, вчителі говорять дуже чітко, і можемо вивчати новий словниковий запас, який є дуже спеціалізований. Наприклад, мені подобається слухати відео про медицину, тому що я роблю дослідження в області біоматеріалів. І також для того, що я роблю перекладів медичних документів для українців. І хочу підкреслити, що я найважливіше, що я хочу сказати сьогодні, якщо ти знаєш українську, або якщо ти знаєш інші мови, варто внести вклад як волонтер, як перекладач з документів для українських біженців. Та благодійна організація називається Respond Crisis Translation. І вони допомагають біженцям з перекладами різних документів. І я, як волонтер, переважно роблю переклади медичних документів. Іноді біженці мають такі складні захворювання, наприклад, рак. І для того, щоб продовжити лікування, треба знати, які лікування біженці отримали в минулості. Але документи часто не англійською, вони українською або російською. І має більше перекладів російської, але
не так дуже української. Бракує їм волонтерів, які знають українську. І для того вони будуть дуже-дуже раді, якщо намагаєшся їм допомагати як волонтер. І також хочу підкреслити, що також завдяки тому мені був також корисний для себе, тому що я також міг покращити свою українську, що робиш щось дуже важливо для біженців і також одночасно робиш щось корисного для себе. Також навіть у моєму маленькому місці багато українців, і я розмовляю, балакаю, базікаю з українцями, з українськими гостями тут і намагаюся їм допомогти. І вони, взагалі, кажучи, дуже раді, що хтось намагається вивчати українську мову як знак, що їхня рідна мова варто вивчення. Як колега, яка допомагає українському говорити, вона також знає українську. Якщо говориш їхньою мовою, робиш велику різницю, тому що вони щойно приїхали, і вони мають страх і стрес, і можеш їх успокоїти, якщо балакаєш з ним їхньою мовою. Також я організував 2 конференції, зв'язані з вивченням українською, але також з темою, як вивчення українською допомагає людям. І вже у нас були 2, але планую організувати 3 конференцію до кінця грудня. Але сподіваюсь, що зможу надіслати вам новий флаєр. Також наш університет нещодавно почав співпрацювати з університетом в Україні. І завдяки тому, що я вмію читати українською, я бачив на українській версії сторінки університету, я знайшов більш інформації, як у англійської версії. Наприклад, я знайшов спеціальність біотехнічне та медичне матеріалознавство, але якщо бачиш на англійську версію, та спеціальність немає, і маєш інші лінки, і якщо клікнеш на лінки, отримуєш відповідь, вибачте, даної сторінки не існує. Щоб зрозуміти, що написано на сторінках в Україні, українська мова виявляється дуже корисний. Окей, короткий підсумок. 2 важливі речі. Ми поліглоти, і завдяки тому нам вдається швидше вивчати мови, ніж середньостатистичні люди. Ми можемо використовувати з наших досвідів, щоб вивчати мови швидше, аби зробити різницю швидше. І
Також дуже важливо, якщо ти знаєш українську мову, якщо маєш часу, варто допомагати організації, як Respond Crisis Translator і благодійної організації, як волонтер, тому що завдяки тобі можна, що біженець отрима щось важливого, наприклад, медичне лікування. У кінці я хочу подякувати Derek Hurd, за моя колега на моїй університеті, який підтримує за мої ініціативи. Також Крис Кой, він зробив дизайн флаєрів для моїх конференціях. І, звісно, хочу вам подякувати за увагу. І сподіваюсь, що ви будете використовувати ваші знання українську, щоб зробити позитивну різницю і корисно впливати на трагічні ситуації в Україні. Окей. Тримайтеся і бувайте.